Hello everybody! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми розпочинаємо цикл уроків за підручником Alan Nesbitt We Learn English 7 клас. Почнемо ми з розділу Introduction Welcome Back. Lesson 1. Урок перший. Працюємо на сторінках 5, 6 та 7 нашого підручника. Вправа перша. Look at the picture and the keywords. Поглянь на малюнок та ключові слова. Talk about the joys of going back to school. Розповідай про радощі від того, що ви повертаєтеся до школи. Поговоріть про них. What feelings do you have on your first day, school day? Які почуття у тебе у перший день школи? Happy, щасливий, excited, схвильований. Звичайно, в позитивному ключі схвильований. Cheerful, веселий, interested, зацікавлений, glad, радий, calm, спокійний. І так, у нас є приклад. I'm usually excited about the beginning of the new school year. I'm glad to share my summer stories with my classmates. Share – це ділитися. Я радий ділитися моїми літніми історіями з моїми однокласниками. I'm happy to meet my school friends on the 1st of September. Радий зустрічати своїх друзів 1 вересня. And what about your feelings? А як щодо твоїх почуттів? Обери те почуття, яке тобі до вподоби. I am happy, I am excited, I am cheerful, I am interested, I'm glad, I'm calm. Вправа друга. Listen and read the dialogues. Давай з тобою прочитаємо дані діалоги. І так, dialogue 1 is between Dan and Oles. Hello, Oles. Nice to see you again. Привіт, Oles. Радий тебе знову бачити. Hi, Dan. Привіт, Дене. Nice to see you too. Радий тебе бачити також. What was your summer like? Яким було твоє літо? It was really fantastic. Воно було справді дивовижне. Did you spend any time at the seaside? Чи ти провів якийсь час на морі? Yes, I did. Так. We went to Turkey in August. Ми поїхали до Туреччини у серпні. We swam in the sea, dived with an aqualung and went on wonderful excursions there. Ми плавали у морі, ми ниряли з аквалангом і ходили на чудові екскурсії там. And where did you go in summer? А куди ти їздив влітку? I spent a month in Яремче. Я провів місяць в Яремче. It's a very nice place for a holiday. Це дуже гарне місце для відпочинку. We often went to the forest with my granddad. Ми часто ходили до лісу з дідусем. We also went hiking with my friends. Ми також ходили в походи з моїми товаришами. I like hiking in the mountains too. І мені також подобається ходити в походи до гір. But I didn't go to the mountains this summer. Але цього літа я не їздив до гір. Це був перший наш діалог. А зараз dialogue 2 between Jane and Anne. Hi Anne, you're back. How was your trip to Europe? Привіт, Енн, ти повернулася. Як пройшла твоя поїздка до Європи? It was fantastic. Вона була фантастична. I saw a lot of ancient buildings like castles, churches and cathedrals. Я бачила багато давніх, старовинних будівель, таких як замки, церкви, собори. The weather in England was not very good though. It rained a lot, хоча погода в Англії не була дуже гарною, було багато дощів. What about France? А як щодо Франції? It was so interesting. Це було надзвичайно цікаво. I liked the Eiffel Tower and the Louvre. Мені сподобалася Ейфелева вежа та Лувр. The people were really friendly. Люди були справді дружелюбні, товариські. Now I've got a few friends there. Зараз у мене там є декілька друзів. And Italy? А Італія? That was the best of all. Це була найкраща поїздка. The weather was fine and the food was so tasty. Погода була гарна і їжа була така смачна.
We did a lot of shopping. Ми багато скупилися. Have you practiced your English? Ти натренувала свою англійську? Yes, I have. I could communicate by speaking slowly in English. Я можу розмовляти, спілкуватися з людьми, але повільно англійською мовою. I have also learned a few French and Italian words. Також я вивчила декілька французьких та італійських слів. Have you taken lots of photos? Чи ти зробила багато фотокарток вже? Yes, I have, and I have got a lot of stories to share. І у мене багато є історій, які я можу поділитися. Come and see me one day. Приходь до мене, побачимось. With pleasure. З задоволенням. І ось у нас декілька місць, які могла відвідати наша Ен. Portobello Road Market in London, Shopping in Milan, The Eiffel Tower in Paris, and the Windmills and Gardens in the Netherlands. Вправа третя. Read and say who. Прочитай і скажи, хто, хто це робив. І так, ну звичайно, що це завдання до двох діалогів. Who spent holidays at the seaside? Хто провів канікули на морському узбережжі? Dan. Dan spent. So, the first is Dan. Я напишу літеру D. Dan. Who practiced English in summer? Хто практикував англійську влітку? Ann. Ann practiced English in summer. Who enjoyed some time in the mountains? Хто насолоджувався часом у горах? Олесь. Олесь enjoyed some time in the mountains. Who asked a friend about the holiday photos? Хто запитав товариша про фото з відпочинку? Jane. Jane asked Anne about the holiday photos. And the last one. Who wants to share holiday stories with a friend? Хто хоче поділитися своїми історіями з відпочинком зі своїм товаришем? Anne. Anne wants to share holiday stories with a friend. Вправа четверта. Match the questions. Поєднай питання 1-6. And the answers AF та відповіді A, B, C, D, E, F. Окей. What did you do in the holidays? Що ти робив на канікулах? Або що ви робили на канікулах? Тому що слово you у нас перекладається і як ти, і як ви. We went away for 2 weeks and the rest of the time I was at home. Ми виїздили на 2 тижні, а останній весь час я був вдома. Where did you go? Куди ви їздили? Turkey. We spent some time at the seaside. До Туреччини. Ми провели деякий час на морі. How did you get there? Як ви туди дісталися? We went by plane. Літаком. Who did you go there with? З ким ви туди їздили? My parents and my cousins. Why did you go there? Чому ви туди поїхали? Because we all like seaside holidays. When did you come home? Коли ви приїхали додому? In August, у серпні. Постав такі ж самі питання своєму товаришу і поговоріть. Спочатку він нехай відповідає на ці питання, а потім ви. І так, п'яте завдання. Look and describe the pictures on page 6. Use the adjectives from the box given below. І так, повернемося зараз до картинок на сторінці 6. Ось ці картинки. Давай з тобою розберемо зараз ці прикметники. Wonderful – дивовижний, exciting – захоплюючий, busy – багато людей. Зайнятий, що перекладається. Тобто багато-багато людей, товпи народу. Great – чудовий, lovely – гарний, excellent – ідеальний, bright – яскравий, huge – великий, і crowded – знову ж таки натовплений. Тобто багато-багато людей, товпи народу. Можна сказати, що shopping in Milan, shopping mall, yes, is busy and crowded. So, Portobello Road Market in London, також вона там busy, багато чого наставлено там. The Eiffel Tower in Paris is wonderful and exciting. Windmills and gardens in the Netherlands are great and huge. А якими прикметниками ти опишеш дані картинки? Зроби це самостійно. Переходимо до вправи шостої – Conversation Lab. І так, усна тема зараз – Speaking Class, Act Out the Situations. Поговори в класі та розіграй ці ситуації. Використовуй вправу 1 як модель. Повернемося до вправи 1, подивимося як модель.
Ось у нас цей екзампл був. You have met your friends on the 1st of September. Ви зустрілися з друзями 1 вересня. Ask them how they spend their summer holidays. Запитай їх, як вони провели свої літні канікули. Where did you go these summer holidays? Who did you go with? З ким ми туди їздили? How did you get to place where you have your rest? Друге. Talk about the activities children enjoy doing in summer. Поговоріть про те, чим люди займаються, діти полюбляють робити влітку. So, children like go hiking, they like visiting their grandparents or relatives. Also, children enjoyed staying just staying at home and maybe watching favorite films or cartoons. Children like playing mobile games or computer games. Why not? Sunbathing, swimming. Окей. І останнє завдання. Write a letter to your English-speaking friend about your summer holidays. Напиши зараз листа своєму англомовному товаришу про твої літні канікули. Describe the places you visited and the activities you did there. Use the prompts given below. Нам необхідно підставити лише до нашого тексту необхідну інформацію. Hi all, привіт усім. Now it's September and I'm back at school. Зараз вже вересень, і я у школі. What wonderful holidays I had last summer. Які ж гарні канікули дивовижні я мав минулого літа. I was in Greece. Нехай буде, я був у Греції. That was such a fantastic place. And the people were friendly. Це було таке гарне місце, люди були товариські. I went there with my parents. We traveled by plane. Я поїхав туди з батьками, подорожували літаком. We went to the capital of Greece and watched wonderful buildings there, наприклад. Ми поїхали до столиці Греції і побачили там дивовижні споруди. It was so wonderful. I took photos, lots of photos. Це було так дивовижно, я зробив багато фотокарток. How did you spend your summer holidays? А як ти провів свої літні канікули? Yours, Тарас. Твій Тарас, наприклад. Своє ім'я впиши. Ось такий приклад написання листа своєму англомовному товаришу. На цьому все. Наше перше заняття завершено. Thanks for your attention. Повторюй нові слова та вирази, які ти дізнався протягом нашого уроку. А я з тобою прощаюся до наступного заняття. Goodbye. See you later.